Дніпро буде квітучим всім ворогам на зло і в усій красі зустріне довгоочікувану перемогу. До неї вже готуються у терцентрі в індустріальному районі. Прибирають територію та висаджують різноманітні рослини, переважно яскраві квіти. Вони створюють тут таку затишну і домашню атмосферу у нашому закладі. Стараються і квіти посадити, і кущі, і дерева ми висаджували. Тільки в цьому році ми посадили більше 30 канів, висаджували петунію, різноманітні кущі, однорічні рослини. Кожного року ми тут прикрашаємо, у кого десь, якщо вдома буває, з'являється якась квіточка, теж приносимо сюди цю квіточку, теж висаджуємо. І кущики висаджуємо. І екзотичні навіть у нас тут є, ми висадили зізіфус. Це ж наше місто, рідне майже, другий дім. Ми тут щоденно, ми тут збираємося, танцюємо, відпочиваємо. Якщо б не це місце, ми б, звісно, сильно скучали.